Близько 2 тижнів мешканці 4 сіл Лисівської селищної ради не бачать жодної краплини питної води. Живуть тут переважно старі люди, а тому кожен похід за життєдайною вологою за кілька кілометрів дається непросто. Беремо тачечку в руки і їдемо за 2 кілометри, хто може їхати, а хто не може, то звініть, як хоче. Скільки маленьких діток, скільки всього, то взагалі уму непостіжимо. Просто должен хтось яке-то наказання понести за це. Люди говорять, майже у кожного на подвір'ї є криниця, але вода там технічна. В цю воду пити не можна. Вона горько, солена. І діло в тому, що її, якщо навіть польєш літом, то одразу становиться білою. Причиною ж відключення від водопостачання стала не аварія і навіть не заборгованість мешканців. Підприємець, який мав ліцензію і договори з сільрадою і комунальним підприємством «Вода Донбасу», пропрацювавши 4 місяці, розірвав угоду. Причина – великі збитки. І хоча сільрада виділяла кошти на компенсацію витрат, ситуацію це не врятувало. Туди треба чоловіку приходити, Толі, з деньгами, який може це. У мене таких средств нету. Тобто ви були не готові до цього? Ні, не готові. Мене уверяли в тому, що все буде добре. Я розумію прекрасно, щоб щось мати, треба щось вложити. Ну, не вийшло у мене. Ну, що ж. Підприємець підтверджує, значних поривів не було, люди платять вчасно і в повному обсязі. Тоді ж куди дівається вода? Не знають це і у сільраді. Кажуть, стан мереж перевіряли, поривів немає. Єдине припущення – це порушення роботи лічильника. Когда мы подошли до наших счетчиков, которые идут на воду в лесовку, там стоит этот счетчик, который показывает, что 190 литров в минуту расходуется воды. Получается тупо 9000 кубов. Но нету, полива нету, поривов нету. Куда уходит вода? Тетяна Іванівна зізнається, про розрив договору її попередили заздалегідь. Вона довго шукала іншого підприємця, врешті-решт знайшла. Зараз він проходить процес оформлення ліцензій та відповідної документації, який триватиме кілька тижнів. Але попередня домовленість із комунальним підприємством «Вода Донбасу» на відновлення водопостачання вже є. Я можу з твердою впевненістю сказати, що на наступній тиждень, максимально вторник, середа, вже піде подача води. Потенційний постачальник обіцяє розібратися, куди ж зникає вода. З цього і почне свою роботу. Ми будемо виносити всі показателі на вулицю, щоб був перевіряючий орган, а він буде. Це зі сторони буде сільсовету, зі сторони нашої і зі сторони тих же самих «Води Донбасу». Я думаю, що вони теж предоставлять своїх співробітників, які будуть регулювати подачу води, показання щочиків, водомірів і всього остального. Тож залишається сподіватися, що у нового підприємця вистачить сил, грошей та тями довести начату справу до кінця, а не залишати десятки людей заручниками чиєїсь недбалості.